Наступний герой програми з ангелом на плечі – скромний юний хлопець села Красна Іван Тимків. Він присвятив своє молоде життя захисту рідної землі. Боєць 24-ї окремої механізованої бригади, зразковий військовослужбовець та справжній патріот. Коли почалася війна на сході України, Івану прийшла повістка на проходження строкової військової служби. Хлопець не втікав від обов'язку, не шукав причин уникнення армії, а пішов служити за контрактом. Це було в лютому місяці 2014 року. Мені пішла поїздка з військомату на походження медичної комісії на строкову службу. Я пройшов медичну комісію декілька разів, мене пропонували того. Потім я пішов до воєнкома і поговорив з ним на счет військової служби за контрактом. Мені дали список документів, я ці документи зібрав, і мені зібрали військову справу, і я вибрав військову частину. 24-та окрема механізована бригада і поїхав служити. Вчився військової справи із задоволенням, бо ще зі школи мріяв про військову службу. Потяг до армії закладено у Івана в генах, адже його батько теж військовослужбовець. Зараз він у відставці. В сімій частині я пробував 2 місяці, з них 1.5 місяця був на навчаннях. Вчився на свою військову посаду. Після того ми наші були бойові навчання. Показував виступ для міністра оборони літом 2014 року. І після цього нас екстрено визвали на цінний виїзд. Наш батальйон виїхав в зону Пілля і Довжанське. Це там, де накрили літом градами, де було дуже багато загиблих. Але я там не був, так вийшло, що мене зібрали, це тоді не відправили. Мене лишили старшим з машиною поломаною. Я в той час був в Римбаті, 93-ї механізованої бригади міста Дніпропетровськ. Через місяць ремонту машини нас відправили в Темрівський район, село Сонце. На передову Іван потрапив у кінці червня 2014 року. Перший в селі Сонцеве боєць дізнався, що таке російські гради. Хвилюючим моментом було для нього і те, що поблизу служать військовослужбовці з Надвірнянщини, і з ними він не міг зустрітись. Була історія, що я був іменно в цьому районі Сонцево, і там це була перевальна база 72-ї механізованої бригади. Там дуже було багато, там був гості Віталь, і там був ремонтний батальйон, який ремонтував техніку в різні види військ. І так вийшло, що із міста Делятина, Делятинського району, був 5-й територіальний батальйон. І з цього батальйону там були мої односельчани. І ще був недалеко від мене стояв Данилю Дмитро Йосипович, вчитель захисту вітчизни Краснянської загальноосвітньої школи, який мене вчив в школі стройової підготовки, там вчив розбирати зброю. То так вийшло, що він був недалеко, а так я з ним таки не побачився там. Уже у своїх 19 Іван стояв на блокпостах першої лінії оборони, не пускав ворога в глиб країни. Така відвага молодого бійця є хорошим прикладом для наслідування. Ми в основному стояли на блокпостах або в полях, на позиціях, обороняли. В основному стояли на першій лінії оборони. Це 29-й блокпост Кримський, то ми обороняли лінію оборони, щоб ворог не прийшов далі. В основному в першій лінії перед нами завжди стоять сепаратисти, а за ними вже стоять регулярна армія Росії. Боєць розповідає, те, що пережив і побачив, не побажає навіть ворогу. Війна – це жорстокість, кров та муки. Найгірше те, що страждають невинні люди. Поки Іван перебував на передовій, вдома хвилювалися рідні, тому хлопець старався менше розповідати про війну. Перший раз те, що я був АТО та з мамою, після того, як нас накрили градами, вони дуже переживали за мене і дуже хотіли, щоб я повернувся з Ділля і щоб більше туди не їхав. Після того я дуже мало розказую про те, що зі мною відбувається, де я знаходжуся, що я роблю. Так що в основному батьки практично не знають, що я знаходжусь знову у зоні АТО. Іван бачив, якою армія була на початку військового конфлікту і як вона змінювалася з часом. Великий вклад у Збройні Сили України зробили волонтери. Українське суспільство підняло на ноги нашу обороноздатність. Армія взагалі не була забезпечена. Якби не волонтери, то не знаю, що б з армії було. Волонтери би допомагали. Перший рік 2015 волонтери дуже-дуже допомагали. І одягом, і тепловізорами, і всяким там, і екіпіровкою, бронежилетами, касками. Армія практично
почала видавати це початок 2015 року. І ми не повністю забезпечувати. Вони жили там касками, там одягом. На даний час дуже все змінилося. Зараз йдуть повне забезпечення, там форми, комплект, берці зимові, літні, всесезонні, зимові штани, зимовий бушлат, шапки, рукавиці. Стосовно зброї, у нас іде модернізація зброї. Нам видали, як ми пройшли навчання після американськими військовими, видали нову зброю, перероблену з старих автоматів, на якому кріпиться так, як і коліматори, тактичні приціли, і річні приціли. У нас йдуть комплекти. За військову службу боєць відзначений різного рівня нагородами. Одна з найважливіших відзнак – медаль Міністерства оборони за зразкову службу, яку Іван отримав у 2015 році. Армієць готовий віддати війні ще багато безсонних ночей. Стільки, скільки треба для перемоги. І те, що перемога буде за нами, український захисник не сумнівається.